трансформери, розіграші, повітряні кульки та мильні бульбашки. Все це на честь 10-річчя ТРК «Галактика». Свій ювілей сьогодні відзначає один з найпопулярніших торгово-розважальних комплексів Кременчука. Для мене 10 років пролетіли як 10 днів. Буквально недавно торговий центр відкрився, і сьогодні ми заслужили признання жителей нашого міста, і говорять, лучший торговий центр в місті, поэтому всіх поздравляю з цим годовщиною і приглашаємо всіх в наш магазин, в наші магазини. Ми працюємо для вас, і наш лозунг – ми робимо вас і ваше життя кращим. Хоч сьогодні свій день народження святкує торгово-розважальний центр, але подарунки отримують відвідувачі. Керівництво «Галактики» влаштувало свято для своїх покупців. Кожен бажаючий міг взяти участь у розіграші та виграти подарунок від одного з магазинів або кафе. А розіграш ми спонтанно підійшли і нас пригласили поучаствувати. Не відказалися, тому довольні. Дуже приємно, так. Здебільшого свято направлено на дітей. І, напевно, фотосесії з трансформером та розваги з мильними бульбашками найбільше запам'ятались усім дітлахам. Я думаю, що для кожного кременчужанина «Галактика» – це серце всіх розвлечень, кіно, а ще дуже багато класних магазинів тут, тому всі люблять «Галактику», всі в неї ходять. І сьогодні в «Галактиці» день народження, і ми іскренне поздравляємо. А ще кожен учасник сьогодні отримає вкусну шоколадочку від нас і може відправитися в країну мильних пузирей. Мені подобалось то, что ну, он веселый, очень много пузырев мыльных, все весело, много детей. ТРК «Галактика» створений спеціально для людей, які цінують гарний смак та врожайний шопінг. Це незабутній подарунок для справжніх поціновувачів нового та вишуканого. Адже сьогодні у торговому центрі працюють чимало магазинів з брендовим одягом та аксесуарами. Тут дуже багато розвлекательних і взагалі магазинів, і стилі, да. І нам тут подобається дуже сильно. Ми дуже любимо магазин одежди на третьому этаже АЗА. Вот, очень класний магазин, любимо там шопитися. За 10 років роботи ТРК «Галактика» заробив велику популярність серед кременчужан та гостей міста. Щодня заклад торгівлі повний покупців та відпочиваючих, які надають перевагу саме цьому розважальному комплексу. Постоянно буваємо в «Галактиці», ну, тому що куча, на самом деле, вибору продукції в різних магазинчиках. Для дітей завжди как бы весело, інтересно, тому предпочитаємо розвлекальний комплекс. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.